Добрий вечір. В ефірі перша в цьому році програма «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. І спочатку, як завжди, наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Робочий тиждень для багатьох миколаївців почався у вівторок 3 січня. Цього дня інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» повідомила про перші події 2017-го. Так Новий рік приніс об'єднання Олександрівській громаді повторні вибори. 1 січня тут обирали депутатів у селищну раду. Голосували по двох одномандатних мажоритарних округах. На окрузі номер 13, до складу якого входить селище Олександрівка, явка становила всього 21%. Проголосували 63 виборця з майже 300. За даними спостерігачів громадської мережі «Опора», голосування відбулось без порушень. Повторне голосування відбулось саме сьогодні, 8 січня, і на двох округах Буйської та Веселинівської громад. У перший день 2017 року на Миколаївщині народилося 14 дівчат та 9 хлопчиків. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. В бюджеті 2017 року передбачено кошти на придбання медичного обладнання для оснащення пологового будинку обласної лікарні – майже 12 мільйонів гривень. До Миколаєва прибув Віфліємський вогонь, що розгорівся на місці народження Ісуса Христа. Його привезли члени Національної скаутської організації України «Пласт». Лампадку передали митрополиту Миколаївському і Богоявленському Володимиру після завершення святкової літургії в Кафедральному соборі Каспарівської Божої Матері. Після святкових настанов всі прочани змогли запалити свічу з вогнем миру і віднести її обережно, щоб не згасла, до себе додому. За традицією, Віфліємський вогонь миру підтримують у храмах до 19 січня – Хрещення Господнього. Середа, 4 січня. Відбулася термінова нарада в обласній державній адміністрації. Заступник керівника області В'ячеслав Бонь скликав всіх начальників силових структур, управлінь та відомств, аби разом відпрацювати можливі дії під час анонсованої синоптиками негоди. В ніч на 6 січня прогнозували найбільші опади та заметіль. З настанням холодів найбільше потерпають люди, що опинились в складних життєвих обставинах. В осінньо-зумовий період 2016-2017 років на території Миколаївської області функціонують 303 пункти обігріву, яких на даний час для людей без постійного місця проживання в наявності достатній запас продуктів харчування, зимового одягу та взуття. В різдвяні свята найбільше хочеться вірити у диво маленьким глядачам, дітям воїнів АТО, онкохворим та діткам з обмеженими можливостями подарували свято та казку про дівчинку, чия мрія таки здійснилась. Свято стало можливим завдяки благодійного фонду «Соняшник» та колективу російського театру, який підготував виставу «Чарівник смарагдового міста». Вперше благодійний захід відбувся не тільки для діток, які потребують допомоги та уваги. Купуючи квитки на виставу для своїх дітей, батьки знали, що гроші з їх продажу підуть на благочинність для інших маленьких глядачів. Четвер, 5 січня. Напередодні Різдва до Миколаївського міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів завітав міський голова Олександр Сінкевич, аби привітати зі святом його мешканців. Міський голова за доброю традицією відвідує притулок вже 15-й рік поспіль, а Олександр Сінкевич неодноразово був гостем закладу ще до того, як обійняв посаду очільника міста. На Миколаївщині розпочав роботу єдиний веб-портал адміністративних послуг. На сайті доступний перелік різних адмінпослуг від отримання довідок до реєстрації бізнесу та оформлення опіки. Поки веб-портал працює у тестовому режимі і складається з двох сайтів – внутрішнього і зовнішнього. На внутрішньому відбувається взаємодія адміністраторів центру надання послуг з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Зовнішній сайт призначений для юридичних та фізичних осіб. П'ятниця, 6 січня. Прогнозований синоптиками снігопад таки почався. Для боротьби зі стихією мобілізовано всі можливі ресурси. Про це на екстреному брифінгу повідомив заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Разом з виконуючим обов'язки начальник обласної служби автомобільних доріг Сергієм Ткаченком, він вийшов до журналістів одразу після селекторної наради з головами райдержадміністрації, керівниками управлінь та сил цивільного захисту, які долучилися до ліквідації наслідків негоди. Вже від 10 години в 29 пунктах було перекрито проїзд в область та місто, особливо для вантажного транспорту. Частково пропускали рейсові автобуси та легковий транспорт.
До негоди в області заздалегідь готувалися всі структури. Працівники медицини також вжили необхідних заходів. Про це повідомило управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Спеціалізовані бригади швидкої медичної допомоги другої черги проведені в стан підвищеної готовності. Перевірено медичне обладнання та його відповідність нормам для роботи в надзвичайних умовах. Перевірено також наявність необхідних медикаментів. Персонал заслухав відповідний інструктаж щодо надання допомоги особам, які отримали переохолодження. На Миколаївщину прибула вишита мапа України. Сталося це завдяки Державній казначейській службі. Можливість потримати в руках такий витвір мистецтва отримали казначеї Рабузинського району, міст Южноукраїнська та Первомайська. Мапа прибула до нашої області в рамках акції «Україна – моя вишивана», яку до Дня незалежності нашої держави започаткували казначеї Луганщини та Донеччини. І субота, 7 січня. Миколаївці відзначають Різдво Христове. Зазвичай цього дня вітаються так. Христос народився, славимо Його, чуємо у відповідь. Термінова нарада в обласній державній адміністрації відбулася 4 січня. Заступник губернатора В'ячеслав Бунь скликав усіх начальників силових структур, управлінь та відомств, аби разом відпрацювати можливі дії під час негоди. Адже синоптики прогнозували, що саме в ніч на 6 січня відбудуться найбільші опади. Першої січневої п'ятниці чекають усі – і комунальники, і силовики, і медики. Адже за прогнозами метеорологів на Миколаївщину насувається негода. Сніжитиме з першої половини п'ятниці. Вони будуть набирати силу, звісно, со второй половины, даже первой половины дня 6 числа, начиная с наших южных побережьев, это Очаково, и по направлению на Днепропетровск. Вот такая траектория движения этого циклона. Синоптики звітують, сильні опади у вигляді снігу та пориву вітру вируватимуть на території області понад добу. Після 8 січня опади припиняться. Натомість прийдуть сильні морози. Подекуди сягатимуть 25 градусів. У нас газ, газовики і обленерго працюють в усиленому режимі. По тепловикам я обращусь отдельно к главам администрации, где у нас еще центральное теплоснабжение, и городу Николаеву, да, то есть на контроль своїх тепловиків, щоб теж в случае поривів усилений режим дежурства. Проведено спеціальні противорійні тренування по взаємодействию з службами як других підрозділень, так і МЧС області. Дорожники доповідають, в повній бойовій готовності з погодною стихією. 134 одиниці спецтехніки, півсотні тракторів та екскаваторів миколаївських підприємств, понад 3 тисячі тонн піщано-сольової суміші та 2 тисячі відсівів. Немає питань із забезпеченням пального. Особливо зараз ситуацію не так, не потрібно, життя покаже, як воно буде, товарів достатньо. Главное, чтобы не любой надо доставляли. Я думаю, что с этим проблем не будет, если будут расчистить основные подъезды. На посилений варіант несення служби вже з 5 січня будуть переведені рятувальники та правоохоронці. Ми переходимо 5 числа в усилений варіант несення служби. До 10-го поки предварительно, а далі вже буде видно, як будуть складатися погодні умови. Всі сили і средства Главного управління готові до дій по назначенню, згідно своїх повноважень. Проблемних питань у нас немає. Аби не допустити повторення минулорічного снігового колапсу, коли на трасах сотнями застрягали автівки, було прийнято рішення з першими опадами повністю перекрити рух. Першим снігом, з першими сніжинками служба автодорог одразу ж перекриває по основним направленням дорогу. Комунікацію ми з вами говорили, щоб з Херсоном, з Кіровоградом, з Одесою відпрацювали. Совместно с первым снегом сразу же дороги перекрываются. Все. У нас иллюзий нет. К нам идет снегопад. І силовики, і дорожники звертаються до водіїв утриматись від поїздок за містом. Також закликають прибрати автівки з узбіччя шляхів, аби снігоприбиральна техніка змогла повноцінно працювати. Дуже важливо вовремя прийняти рішення об ограниченні передвіження по дорогам області, і ми, в принципі, будем выполнять это решение, ограничивать движение. Я думаю, в принципе, давление, которое будет оказываться со стороны водителя, мы выдержим и не допустим выезда с города.
Вже завтра в обласній державній адміністрації голови районів доповідатимуть про підготовку до негоди та ситуацію на місцях. Це був матеріал, підготовлений 4 січня, а зараз пряма мова від Сергія Ткаченка про те, яка ситуація сьогодні на дорогах. На даний момент ситуація вся під контролем. З 10.00 відкрите движення для всіх видів транспорту, за виключенням двох дорог. Затруднен немного проїзд по М-14, це дорога виход на город Одесу і виход на Дніпропетровськ. В течение двох часов, до 12 часов там будуть закінчені роботи. Придерживаем движение только из-за того, чтобы не мешал транспорт, оперативнее расчистить сугробы, дать более широкий проезд, чтобы не в один ряд, чтобы не стыкались друг к другу в лоб. И планируем сегодня к концу дня закончить полную расчистку. Кто хочет ехать на Киев с Николаева, пожалуйста, дорога открыта и все остальные направления открыты. Ситуация контролирована, автовокзалы оповещены, маршрутки начинают работать и... на данный момент ситуация такова. Работает порядка 80 единиц техники, это нашей, которая принадлежит облавтодору. И есть по всем районам есть привлеченная техника. По ним точное количество не могу сказать, но больше 100 единиц однозначно. Они расчищают подъезды к сельским советам, то есть на дорогах местного значения. А облавтодоровская техника работает на основных магистралях, чтобы дать людям проезд между большими городами и поселками. Так что к вечеру все будет дочищено. Заранее приносим извинения за временные неудобства. Практика показала, что перекрытие дорог было применено правильно. Это дало возможность и технике работать, и сохранить какие-то и людские жития, и материальные ценности. Большой плюс, что прекратился ветер, дает работать, потому что очень много ресурсов потрачено на то, что почистили. Через час ситуация аналогичная, опять все по новой. Сейчас ветер прекратился, расширяем проезды, чтобы дать полноценный проезд во все направления. І зараз у нас в студії гість Едуард Волошинович, начальник управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора. Раді вітати вас на нашій студії. Пане Едуард, тож це була інформація на 10-ту ранку. Яка ситуація на сьогодні, на цю годину, на 19-ту? Чи відкриті всі автошляхи? Яка взагалі ситуація? На 10-ту ранку були відкриті дороги, окрім напрямку на Одесу, це М-14. Та за містом селища міського типу Казанка на Дніпропетровськ, там був обмежений рух. О 13-й годині, станом на 13-ту годину сьогодні, були відкриті рух для всіх видів транспорту по всіх напрямках, по всіх дорогах загального користування на території Миколаївської області. Як правило... Давайте так, така ретроспектива. Як правило, негода для Миколаївської області, Миколаєва, також була такою несподіванкою. І в минулому році, і в позаминулому році роботи було набагато більше. З чим пов'язано те, що в цьому році вдалося таки налагодити взаємодію між всіма структурами, службами і так оперативно відпрацювати? Дійсно, це так. В цьому році зима і негода... До речі, доволі сурова, яка рясний сніг, який посилювався сильним вітром, не застала раптово, зненацька, і відповідні служби готувалися до цього заздалегідь. Від гідрометцентру інформація була ще за 4-5 днів до стихії. Голова облдержадміністрації дав відповідне доручення всім службам, штабу обласному. І вже 3, 4 і 5 січня були відповідні наради, мобілізувалися штаби. І з моменту з 6 січня обласний штаб, до якого входять всі відповідні служби, які керуються керівництвом облдержадміністрації, всі служби з надзвичайних ситуацій, медичні служби, енергетичні, звісно, дорожні і так далі. І в кожному районі і місті обласного значення також функціонували такі штаби, які працювали в цілодобовому режимі і були на онлайн-зв'язку, що декілька годин проводились наради, і центральний наш обласний штаб відслідково моніторив ситуацію і координував дії. Ще 6 січня о 10 ранку було прийнято рішення про
обмеження для вантажівок. І це дійсно от, рішення про обмеження, про зупинку, про заборону руху, це стратегічно таке виважене і єдине правильне рішення, тому що воно дозволило за фактично менше ніж дві доби без значних якихось негативних наслідків подолати і відновити рух по усіх дорогах Миколаївської області. Згадайте ті прикрі помилки, на яких вчилася область в 2013 році, в минулих роках, коли не хватило або якоїсь сили, волі, щоб прийняти таке вольове непопулярне рішення про перекриття доріг, коли траси на дорогах було понад 3 тисячі автомобілів, майже 10 тисяч людей в них, і автомобілі ці також заблокували можливість дорожнім службам розчищати дороги і знаходились набагато більший час в полі, в таких складних умовах. І всі служби, в першу чергу з надзвичайних ситуацій, героїчно змагалися за те, щоб визволити цих людей з сніжного полону. То якщо декілька років і по минулі роки, в минулому році, це кількість автомобілів, які застрягли в полоні в сніжному, вимірювалася сотнями і тисячами, то, наприклад, за добу там минулу там близько 30 автомобілів було службами ДСНС визволено і так далі. Крім того, на сьогодні погодні умови ускладнювалися тим, що йшов сильний вітер поривчастий, який постійно створював намети снігові. Так. І здавалося б, проїжджаємо ще півгодини тому траса, вона вже блокувалася сніжними наметами за вишкою 1,5-2 метри. Угу. От. Але цілодобово працювала вся техніка відповідна, служба автодоріг, облавтодору, там понад 100 одиниць техніки. Залучалася техніка в районах на місцевих дорогах, техніка підприємств, фермерів. Дуже велику допомогу, тому що ми також розуміємо сьогодні і стан і техніки, і стан структурних підрозділів облавтодору не в найкращому вони зараз знаходяться стані. Так? Дуже велика допомога. Вся громада, в першу чергу, я вважаю, що найбільш ефективні кроки прийняті і за дорученням голови облдержадміністрації. Це перше, широке, як ніколи, інформування всіх верств населення, починаючи від учасників дорожнього руху і, звісно, закінчуючи або, може, в першу чергу автоперевізників, автовокзали, всі служби, які причетні до цього. І люди вже відчували і готувались до можливості і ймовірності перекриття доріг, як морально, так і і фізично там і так далі. І коли перекриття доріг, це також це рішення, я вважаю, дуже правильне і доречне, не стало несподіванкою ні для кого. І менше ніж дві доби, то ви бачите, що на сьогодні, слава Богу, рух відновлено. Тут, до речі, і я хочу подякувати і журналістам, які допомагали висвітлювати, доносили цю інформацію до населення, до тих учасників дорожнього руху, до тих людей, які цього потребували. Також і не можна зменшувати роль і волонтерів, і сніжного патруля, і тих людей, які за покликом душі виїжджали, допомагали службам рятувальним там і так далі. Також і медична допомога. Тобто на сьогодні координація дій всіх служб через штаби, через обласний штаб, який, до речі, координувався штабом з Києва, очолюваний віце-прем'єр-міністром Зубко. Ми також декілька разів збиралися на селекторні наради і так далі. Координація цих штабів відповідних служб дозволяла мінімізувати будь-які втрати, в тому числі і матеріальні, ресурсні, для відновлення життєдіяльності, для забезпечення. Наприклад, кожна швидка допомога, коли виїжджала на виклик, вона повідомляла штаб, і штаб вже, виходячи від ситуації, або давав супроводження, звісно, в сільській місцевості, яке б дозволило не забезпечити
заблокувати рух цього транспортного засобу медичної допомоги і доїхати до хворого і привезти його до лікувального закладу. Тобто саме от, те, що на сьогодні може зробити влада, це роз'яснити, це прийняти своєчасно доречне рішення і це координувати дії всіх структур, які здійснюють відповідно до своїх повноважень роботи із ліквідації наслідків стихії. Я ще хочу сказати, що і енергетики дуже активно працювали, тому що і за минулу добу, і за позаминулу 58 і 60 відповідно було відключено населених пунктів. Але вже станом на 17.00 сьогодні всі населені пункти, ну нема жодного населеного пункту, який би був відключений від електроенергії. Тому я розуміючи, що ну напевно, буде ще аналіз всіх дій, всіх служб і так далі. Будуть виявлятися, можливо, там якісь слабкі місця. Але на сьогодні ми можемо констатувати, і це видно і мешканцям області, що своєчасно і правильно прийняті рішення ну, дозволили мінімізувати час, який був витрачений на ліквідацію наслідків і зробити все можливе, щоб вже після свят люди могли вийти і приступити до своєї постійної звичної життєдіяльності. У нас залишилась буквально одна хвилинка. Я хочу ще запитати. До цієї негоди, до усунення наслідків, ми підготувалися буквально за 2-3 дні. Ну так, були прийняті відповідальні рішення, скоординовані дії. А взагалі, як це має бути? Не за 2-3 дні, так, але можу сказати, що станом ще на початок жовтня ситуація була дуже плачевна, тому що менше, ніж на 10% була підготовлена служба дорожні, тому що заборгованість по зарплаті в облавтодорі, подумайте, була майже 9 мільйонів гривень. Ну, на початку жовтня, ну, на кінець-то область дождалася керівника облдержадміністрації. Олексій Юрійович ну, виявив ініціативу і щодо зміни, кадрових змін в службі автодоріг, кадрових змін в облавтодорі. І от майже за оці 2-2,5 місяця заборгованість по виплаті зарплати скоротилася станом на 1 січня до 700 тисяч. Підготувалися, ну я вам скажу так, по деяких показниках в минулому, позаминулому роках по підготовці дорожніх служб були там в 2-3 рази менше, ніж цього року за ці 2 місяці. І тому от навіть в тому числі і ці кроки дозволили ну, зробити те, на що багато хто і не сподівався. Ну що ж, ми вимушені прощатися з вами. І я дякую за те, що завітали до студії. Дякую, що знайшли час у такі святкові дні, у вихідні. Завітали до студії, дякую за відповіді. Ну а ми продовжуємо. І пропонуємо таку собі ретроспективу, в якій розкажемо, як боролися з наслідками негоди у минулі роки і чим цей рік відрізняється. Трохи докладно від ДСНС. Останні роки за кількістю снігу, який випадає в Миколаївській області, дійсно можна назвати аномальними. Те, від чого надзвичайно радіють діти, так само надзвичайно дратує водіїв автотранспорту. Така кількість снігу паралізувала рух на автошляхах. До створення надзвичайних ситуацій проводила і людська недбалість. Застереження щодо негоди і прохання не виїжджати без зайвої потреби миколаївці ігнорували, потенційно загрожуючи при цьому життю та здоров'ю, і не лише своєму. У 2014 та 2015 роках в сніговому полоні опинилися тисячі одиниць автотранспорту. Пробки заважали руху і спеціальної техніки, яка могла приводити до ладу дороги. Це більше, ніж 1600 автомобілів одновременно знаходилось в сніжній пробці, в сніжних ловушках. І 2015 рік більше 3000 одиниць автотранспортної техніки. Тоді приходилось всій області трудиться как единому механизму для того, чтобы направить все силы и средства на спасение жизни людей, которые оказались в снежных ловушках. Так заблокованими на трасах у січні 2014 року опинилися майже 2700 людей. В грудні 2014-го, січні 2015-го вже 3653 автомобілі та 6685 людей. В січні 2016 року прогрес – всього 271 автівка та 684 людини. Робота по усуненню наслідків тривала важко. Через затори ускладнювався рух спеціальної техніки –
і процес затягувався на кілька днів, вимагав значних матеріальних та людських ресурсів. В цьому році до справи підійшли більш прискіпливо і готувалися ретельніше. Відповідні служби не стали сподіватись на розсудливість жителів та гостей області. Було прийнято рішення, щойно піде сніг, траси перекрити. Підрозділеннями головного управління було осуществлено більше 30 виїздів для оказання допомоги людям. В основному ці виїзди були зв'язані з оказанням допомоги сотрудникам медичних служб, скорої допомоги і єдиничні випадки вытаскивания автомобилей из снежных заносов. Это те автолюбители, те водители, которые не послушались предупреждений, нарушили запрет на выезд, на свой страх и риск передвигались и, естественно, попали в снежную ловушку. В общей сложности сотрудниками главного управления и подчиненными подразделениями была оказана помощь более чем 100 человек. На даний момент оперативна обстановка в області залишається стабільною, заторів на дорогах немає. Працівники медичної служби та Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують надавати допомогу тим, хто проігнорував застереження і таки потрапив у снігову пастку. Що ж до наслідків негоди, то за оперативною інформацією ДСНС станом на ранок 8 січня в області знеструмлені 8 населених пунктів, закрито рух на всіх автодорогах загального користування державного та місцевого значення. Підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області залучалися 71 раз. Була задіяна 101 одиниця техніки та понад 130 чоловік особового складу. Із снігових заметів протягом двох діб вилучено 101 автомобіль, надано допомогу 435 особам. Доставлено до лікарень вагітну жінку та шестеро хворих людей. Всі пункти обігріву області в робочому стані. Дополнительно был развернут мобильный пункт обогрева от главного управления для оказания помощи сотрудникам правоохранительных органов и органам власти на въезде в город Баштанг. В круглосуточном режиме работают мобильные бригады от главного управления на автомобилях повышенной проходимости, которые в режиме разведки и патрулирования проезжают направление Николаев-Коблево, это контроль за Одесской трассой, и Николаев в район Первомайска. Эти мобильные группы, основная задача их и нацелены на оказание помощи людям, которые попали в сложную ситуацию, помощь автодорожным службам, помощь правоохранительным органам. Поки ситуація залишається стабільною, втім від примхів погоди ніхто не застрахований, а тому найближчими днями варто поберегти себе та своїх близьких. Без лишньої нужди не виїжджати, не використовувати личний автотранспорт і в случае ухудшення погодних условий оставаться вдома. Інформація щодо доріг була станом на сьогоднішній ранок. Зараз, як ви вже знаєте, дороги відкриті. Ну і тепер до інших подій. Нововведення, з якими доведеться мати справу 2017-го, розглянули представники малого та середнього бізнесу на першому цього року позачерговому засіданні Регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. В засіданні, крім підприємців, взяли участь представники органів влади, Державної служби з питань праці та обласного департаменту соціального захисту населення, котрий відтепер також отримав право контролювати бізнес. Як відзначали учасники зустрічі, є серед нововведень на цей рік і позитивні, але проблем, які штучно створені владою для підприємців, набагато більше. Но нашим законодателям бурні аплодисменти за те, що вони навчились приймати закони в канун Нового року, приймає закон, не читая їх, не видя первичного, не видя цього закону в руках, з голосу приймаються такі, я говорю, доленосні рішення, після яких нам просто плохо становиться жити. Это есть очень серьезная проблема. Нам бы, если бы эти нормативы принимались хотя бы в июне, в июле, в августе, да, самый последний срок, так как это предусмотрено законодательством Украины, у нас бы период для адаптации. Хоча не всі складнощі, які виникли внаслідок нещодавнього спалаху передноврічної активності народних депутатів, є безпідставними. Мы слышали о том, что в конце года, 2016 года, большое количество предпринимателей посетили центры надания административных услуг, регистраторов подавали заявления на закрытие предпринимательской деятельности. Я когда обзванивала район и спрашивала, что у вас там делается, мне кричали: катастрофа, люди массово идут, закрываются. Я хочу вам сказать, я к этому, мое мнение, я отнеслась абсолютно спокойно. Почему? Потому что, если вспомните, на одном из последних заседаний я говорила о проблемах, которые существуют в малом и среднем бизнесе, и поднимала вопрос о том, что у нас в Николаевской области зарегистрированных
в системе налоговой 50, больше 55 тысяч субъектов хозяйствования, а платят налоги 36, больше, чуть больше 36 тысяч. То есть почти 19 тысяч субъектов хозяйствования, которые не закрыли свою предпринимательскую деятельность. То есть деятельность остановили, но не закрыли ее. И принятие нормы законодательства в части того, что субъекты хозяйства, находящиеся на общей системе налогообложения, которые не осуществляют предпринимательскую деятельность, не платят налоги, обязаны платить единый социальный внесок, который, размер которого с 1 января 2017 года составил 704 гривны. Загальне враження підприємців схоже, що нововведення покликані стимулювати не розвиток бізнесу, а його витискання в тінь або взагалі геть з країни. Деякі щойно встановлені штрафні санкції здатні просто знищити підприємство. З приводу недопуску до перевірок. Раніше за недопуск просто посадова особа управління держпраці складала про адміністративний протокол. І там була, там був штраф безпосередньо там, на директора, да, або бухгалтера до 1300 гривень. Наразі ще буде накладатися і санкція. За недопуск до проведення перевірки законодавства про працю накладається санкція 3 мінімальних заробітні плати. Якщо йде мова про недопуск до перевірки, в якій необхідно перевіряти оформлення трудових відносин, санкція буде 100-кратний розмір мінімальної заробітної плати. 320 тисяч. Пристрасть державного керівництва до збільшення штрафів змушує нагадувати про елементарні речі. Чим більше поле для контролю і регулювання, тим ширші корупційні можливості у тих, хто поставлений контролювати процес. А для того, щоб знайти привід для штрафної санкції, далеко ходити не треба. Засідання, до речі, відбувалося у приміщенні обласної державної адміністрації. Во-первых, знаете, вы наверняка о том, что штрафы по пожарной безопасности по нарушению увеличены в 100 раз. Не в 2 раза, в 100 раз, понимаете? Вот сейчас, вот если бы сюда зашел пожарник, да, он бы оштрафовал бы владельца этого помещения, потому что здесь нет системы противопожарной безопасности. И даже система, которая бы сообщила об этом тоже. Представьте себе ваше кафе, ваши магазины, ваши другие помещения. То есть это все может быть. Как придет к вам пожарник, запрет же, да, вроде как, ну, очень нормально, в этом запрете разрешено. Если пришел человек, поставил, нет пожарной безопасности, написал жалобу, придет к вам. Опять-таки провокация, инсинуация для того, чтобы штрафовать и штрафовать. Это будет в первом квартале принято, во втором квартале это уже будет работать. А со второго полугодия мы еще с вами будем платить единый социальный внесок за тех, кто у нас в декрете. До умов, у яких цього року доведеться працювати українським і, зокрема, миколаївським підприємцям, ми будемо повертатися в найближчих випусках «Ділового вісника». Цими днями християни східного обряду відзначають одне з найбільших свят – Різдво Христове. Звичайно ж, родинне свято, коли ми збираємося нашою незначною невеличкою сім'єю. Звичайно, краще ж було б, якщо б це була більша родина, але так як в нас так склалося сім'я. В родинному колі ми святкуємо Різдво, народження нашого Ісуса Христа. І це свято для мене більш таке, як сімейне, родинне, цей затишок,
турбота з боку батьків. Для нас найперше це наближення Господа до нас, і ми наближаємося до Господа. Він сьогодні народився людиною, і найближче до нас сьогодні. Святкуємо весело, колядуємо, ходимо в гості, посівання. Для дітей це величезне щастя, величезне свято. Так що хочемо привітати всіх громадян нашого міста, всіх українців. Христос народився. Славімо Його. Народження Христа – це початок спасіння нашого. Бо якщо б Христос не народився, Він був розп'ятий за нас. А як Він народився, то Він родився для того, щоб спасти нас, по-перше, всіх грішників людських. Ми дуже радіємо цьому святу. Бажаємо всім нашим українцям мирне небо над головою, щастя, здоров'я, любові. І дякувати Ісусу Христу за Його любов до нас, грішних. Ми віримо у Бога. І сьогодні Його день народження. Наш літопис починається з дня народження Ісуса Христа. Це дуже велике свято. Особисто для мене це свято, яке дає силу. Воно об'єднує всіх людей на землі. І сьогодні здійснюються всі бажання, тому що це святий день, Божий день. Славімо Його. Дорогі у Христі, браття і сестри, свято Різдва Христового нагадує нам, що понад 2000 років тому народився младенець Ісус, Спаситель світу, який є Христос Господь. До нас з небес приходить Творець, Син Бога Живого. Він не сходить до нас, а народжується як людина від Діви Марії, яку через це ми називаємо правдивою Богородицею. Господь народився у місті Вифлеємі. Сьогодні Він народжується у кожного із нас, у нашій душі, у нашому серці. Він перебуває разом із нами, коли ми віддаємо Йому свою любов і відданість. Він з нами, коли ми прощаємо і не пам'ятаємо зла. Він з нами, коли ми молимось і беремо участь у церковних таїнствах, особливо у таїнстві святого причастя. Шановні отці, дорогі браття і сестри, всіх вас у ці святкові радісні дні я вітаю із святом Різдва Христового та Новим Роком. Мої вітання сьогодні линуть і нашим воїнам, які захищають нашу землю. Нехай благодать Божа звеселить їхні серця і наповняє їхні душі любов'ю і допоможе їм у цій боротьбі. Нехай світло Вифлеємської зірки освітлює і веде нас до Христа, наповняючи нас, наше серце, любов'ю і милосердям Божим, щоб ми разом із ангелами могли прославляти Богомладенця Христа, а також всі разом сказати: «Христос народився, славімо Його».
То зараз ми подивилися, як церква відзначає свято Різдва Христового. А з нашим гостем Сергієм Мициком, директором Миколаївського коледжу культури і мистецтв, ми поговоримо про народні традиції, як відзначають люди це свято. Доброго вечора, раді вітати вас в нашій студії. Тож про традиції, як відзначають в Україні Різдво Христове? Ну, якщо казати про народні традиції, то, звісно, ми будемо говорити про об'єднання язичницьких, хліборобських і православних церковних традицій. Такий, знаєте, синтез цих всіх обрядодій. І дійсно це вважається одним з найшанованіших свят в народі. Це найголовне родинне свято. Тому що в цей день обов'язково ми маємо зібратися вдома і єдиною родиною зустріти Новий рік. Це свято, воно, знаєте, всі дійства, вони магічні. Це всі дійства, які були цікаво. Так, да, всі дійства, які були спрямовані для того, щоб забезпечити свій майбутній рік. Добрий врожай, ми ж хліборобська держава, ми аграрна держава, тому це добрий врожай, це здоров'я, це достаток. Це для того, щоб ніякі там нечисті сили не відвідали домівку. Дуже багато є дійств, які якраз покликані для того, щоб відігнати всі нечисті сили. Бо за повір'ями, народними повір'ями, в цей день якраз вони активізуються. Також це свято, в цей день вшановують померлих родичів, ми знаємо. Да? І ця обрядова їжа, яка обов'язково залишається на ніч для того, щоб прийшли померлі родичі і також приєдналися до родини. Ось такі традиції. Вони, знаєте, ну, дуже цікаві і я вважаю, що вкрай важливі для сьогоднішнього, ну, для всіх нас. От ви кажете про магічні дії, то що ж треба було робити, щоб врожай був гарним? Дуже багато. Ну, по-перше, ви знаєте, що вранці заносили дідуха, да, в хату. Що таке дідух? Це що сніп, таке дідух? Та, це сніп з там, пшениці. Да? Але якщо прослідити походження цього слова дідух, це дідовий дух, дух предків, по-перше. Да? Ми вносимо їх в домівку. І також це є символ гарного врожаю на майбутній рік. Далі є обрядова їжа. Да? Я вже казав, наприклад, куття. Всі ми знаємо куття. А чому вона називається куття, ви знаєте? Ні, ви знаєте. Я знаю, да. Розкажіть. Тому що цю їжу обов'язково ставили на покутті. Що таке покуття? Це місто, де знаходились ікони. На цьому покутті ставили, тому це називається слово куття. І саме в цей день вона багато куття. Потім є ще щедра куття, є голодна куття, є чорна куття. Ну, чорна куття – це коли ми ховаємо, да? Там, з коливом для померлих. Дуже багато є. Дивіться, ми готуємо 12 пісних страв, да? Це ще піст. Готуємо 12 пісних страв, які символізують 12 апостолів, які є. Да? І є таке, там, наприклад, таке, знаєте, було ігрище, коли дитина казала там, батько, я тебе не бачу із-за цієї страви. А він каже, ну дай Бог, щоб наступний рік також було багато у нас їжі, і щоб ти із багатого столу не бачив мене. Є дуже багато, наприклад, там обов'язково в цей день, ну це було раніше, звісно, що за, хоча зараз, мабуть, то, теж ті, хто розпалюють піч, брали 12 деревин, да, розпалювали нові, їх тримали спеціально 12 днів, щоб вони були сухі, брали, розпалювали піч. В цей день, до речі, могли прийти дехто і попросити золи з печі, і її не можна ні в якому разі віддавати, тому це вважалося, що це відьми прийшли. Обов'язково в цей день, наприклад, там закликали мороз. Виходив батько, брав там кутю, виходив на вулицю і закликав там, ей, мороза, мороза, йди до нас каші їсти. Якщо не йдеш до нас каші їсти, то не йди на поля, на луги, для того, щоб не зіпсувати врожай. В цей день, наприклад, там діти під столом могли там квохкати і щоб там несли скури. Дуже цікаво було таке, знаєте, магічний обряд, коли батько брав кутю і підкидав її до стелі, да, і вона падала, і він казав, дай Бог, щоб так там ягнята стрибали. Потім дай Бог, там, щоб так бджоли летіли, а там дай Бог, щоб так там телята стрибали і народжувались. Тобто було дуже багато дій. Ну, обов'язково треба було бути всім вдома. Бо якщо в цей день ти не будеш вдома, то цілий рік будеш блукати по світові. Тому, я ж кажу, це є родинне свято. Багато. І ворожили в цей день також на майбутню долю.
О, про ворожіння ми зараз поговоримо. Скажіть, будь ласка, от ви говорили про кутю. Зазвичай її варять з пшениці, але останнім часом стали варити з рису. Але ж рис не притаманна для України. Пшениця. Справа в тому, що, дивіться, пшениця, да, це є основа для буття наших предків. Да? Вони вирощували, що перш за все, пшеницю, хліб. Да. Тому кутя з пшениці. Тобто з рису це невірно? Це невірно. Це вже коливо роблять там десь на поминки, це не наше. А от я так розумію, що ваші студенти, ну, якась така практика є збирати народні традиції. Наскільки я розумію, в містах зараз менше зберігають такі традиції родинні, а в глибинці? Да, ну взагалі-то, дивіться, є поняття там сільська культура, є поняття міська культура. Якраз сільська культура, вона і зберігла ці народні звичаї. В місті, ну, ми бачили, пішли до церкви, да, там, постає, хоча в селі обов'язково, до церкви йдуть обов'язково, тобто без цього не можна. Ну, я хочу сказати, що на сьогодні і в місті вже дуже багато в нас і колядники ходять, да, святкують, вітають, до речі, з приводу магічних дій, да, то обов'язково не можна не впускати в дом колядників. Бо це ті люди, які, знаєте, оповіщають про те, що народився Бог. Да? Вони просять радість в дом, вони просять достаток в дом. Тому їх, коли не пускають, то вони таким чином не пускають радість, достаток в дім. Але справа в тому, що багато хто ходить, колядують, неправильно це робить. І, наприклад, прийшли там колядниця, дайте дядько п'ятака і стоять. І все. А я їм кажу, ну так давай. Наприклад, там і в коморі, і в оборі, дай Боже, і то в вони місті. Вони не знають, до кого прийшли. Вони, да, я їм кажу, давай, ну треба ж там, віншуй, там, бажай. Ну добре, там, дякую, я там пригостив і все. Хоча, ну, це правильно, це люди принесли добро, достаток в дім. А про ворожіння? Розкажіть. Про ворожіння є. Ворожила і молодь, і літні жінки ворожили. Наприклад, жінки ставали навколо свічки. Якщо не було дві тіні, а одна тінь, то значить вона мала померти в цьому році. Це таке погане ворожіння. Це ж вистачало, як це, сміливості. Ну, а молодь, ворожіння, да, ворожіння вони повторювалися, як і на Катерину, як і на Варвару, як і на Миколи, на Андрія. Вони, наприклад, там кидали чобота за вороття, і в яку сторону був там чобі, да, з тієї сторони і буде. Тобто всі ворожіння були на майбутню долю, звідки прийде її там коханий, чи багатий буде, чи бідний буде. Тобто все було, знов-таки, на майбутню долю. Тобто у Різдва є такий народний сценарій, да, є народна основа. Є народна основа, яка, ну, майже тисячоліття, дуже довго. Це ще язичницькі традиції. Ми то знаємо, що таке Коляда, да? У язичників це було свято на честь народження сонця. Коляда. Ну, у нас сонця. Є матеріал, підготовлений журналістами про традиції колядування в Україні. Угу. Тому там, я так розумію, розкажуть, що добре, таке Коляда. А ви розкажіть, от у вашої родини є такі традиції, да, ви їх зберігаєте? Обов'язково, да. Навіть я обов'язково готую 12 страв. Обов'язково. Обов'язково. А зазвичай, перш що ніж це? Узвар, кутя. Це може бути борщ пісний. В цьому році а це була юшка. А ви особисто готуєте? Так. В цьому році я сам готував всі 12 страв. Готував і запросив до себе я друзів, бо наступного дня вже зустрічав я з родичами, з батьками, з племінниками 7-го числа. А так, обов'язково у мене сіно під скатертиною, обов'язково у мене чесник під скатертиною. Як це робили у нас наші тобто предки. Тобто такі традиції, да, ви дотримуєтесь, так, старовинних традицій. Да. Ну що ж, на жаль, про традиції можна було б говорити і більше. І я так розумію, ви багато цікавого знаєте, могли б поділитися, але наш час обмежений. Тож будемо вимушені ми з вами прощатися. І продовжуємо з вами, глядачі, коли на небі з'являється перша зірка. І кожна родина сідає вечеряти, всюди лунають веселі пісні, що прославляють народження Сина Божого. Так, в Україні починається Різдво. Традиція вітати господарів із Різдвом, бажаючи їм здоров'я і достатку, виникла давно. Цей обряд називається колядуванням. Колядки і щедрівки українського народу беруть свій початок ще й з дохристиянських часів, коли існував політеїзм. Наші предки-язичники відзначали свято Коляди під час зимового сонцестояння, 21 грудня за новим стилем.
Люди співали пісні про сонце, місяць і зорі, вшановували кожен з 12 місяців у році, готуючи так звані 12 страв. У період із 25 грудня по 1 січня парубки та дівчата ходили вечорами по господах під вікнами і прославляли коляду. Із появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні і світські мотиви. Обряд колядування супроводжується певними театральними дійствами, насамперед ритуальним обходом дворів із величанням та побажанням господарю і його родині щастя, добра і злагоди. Різдвяні колядницькі гурти споряджали переважно парубки. Колядники починають ходити по будинкам із святого вечора. Часто вони носять із собою на палиці велику зірку. Вона символізує Віфлеємську зорю, що сповіщала про народження Христа. Вважається, що чим більше колядників відвідує оселю, тим щедрішим буде для родини Новий рік. Тож пустіть у свою хату, любі господарі, нині сталася новина, дуже надзвичайна. Ми втомлені за здоров'я, хочемо спочити про незвичну пригоду вас оповістити. Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе, чи ж ти нам дозволиш заколядувати у себе. І такою була крапка в нашій сьогоднішній програмі «Крапки над «і». Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!